рятувальна машина, яка мчить зі швидкістю світла. Розчавили кремлівську зорю. Це звільнений Бердянськ. Його звільнив Нептун. Можу сказати, що саме сили Міністерства внутрішніх справ і поліція, і нацгвардійці, прикордонники, рятувальники з перших днів агресії, ще 2014 року, були повністю задіяні до відпору ворогу. І кожен з вас прекрасно розуміє, що ми боремося з цим ворогом, з Росією, не 19 місяців, не 9 років 2014 року, а століттями. І ця війна, широкомасштабна ж війна, показала повністю все звіряче обличчя нашого сусіда, кордон з яким протягнувся на декілька тисяч кілометрів. І це наша задача, як хлопці сказали, видавити з нашої країни ворога, але ще більш наша задача – установити порядок на нашій землі. Після війни я хотів би звернутися до кожного та кожної, хто присутній тут в залі. Ви молоді люди, які вибрали і побачили, і відчули своє покликання. Покликання служити державі саме в правоохоронній системі. І коли кожен буде мотивований на виконання своєї задачі, внутрішньої задачі і задачі нашої держави, ми досягнемо великих вершин. Коли Макс буде писати картини, поліцейський буде розкривати злочини, прикордонник охороняти кордон, тушити пожежу буде рятувальник, Національна гвардія теж буде виконувати свої функції і на об'єктах критичної інфраструктури, і допомагати силам оборони. Тобто велика задача, яка перед нами стоїть, і ми маємо з вами з нею справитись. Закінчити війну, а потім навести лад, відбудувати нашу державу. Ми нація непереможна. Ми сильні. Ми сильні в любові до нашої держави. Кожному із вас я хотів би виразити слова подяки за ваш життєвий вибір. І кожному з вас я хочу побажати не стомитися на шляху перемоги і на шляху відбудови нашої держави. Слава Україні! У лютому 2023 року Міністерство внутрішніх справ розпочало формування штурмових бригад гвардії наступу. 6 бригад. Слава Україні!